Вітаю, дорогі українці! Після невеликої перерви повертаємося до новин Гуманітарного фронту. Війна триває і ворог не збирається зупинятися. Він продовжує нищити наші міста та села, вбивати наших дітей. І хоча майбутнє часом здається примарним, мужній український народ неодмінно переможе, і тоді ми візьмемося за відбудову країни. Переконаний, багато закордонних друзів України допоможуть. Проте розраховувати нам потрібно, перш за все, на власні сили і на наших фахівців. Саме тому питання новацій та позитивних зрушень у сфері професійно-технічної освіти актуальне як ніколи. Після нашої перемоги, а вона неминуча, випускники закладів профтехосвіти будуть на вагу золота. Тому вже сьогодні ми повинні про них подбати. Таке завдання ставить перед нами президент Зеленський та народ України. І тут ми маємо перше зрушення, нові та дуже необхідні закони. Президент вже підписав закон щодо функціонування національної системи кваліфікацій. Чому він важливий? У ньому вводиться поняття часткові кваліфікації. Це дозволить скоротити час навчання для тих, хто хоче перекваліфікуватись, отримати вузьку спеціальність та працювати на благо країни. Закон легалізує галузеві ради. За прототипом подібних органів у країнах Європейського Союзу вони допоможуть налагодити тісну співпрацю між економікою та освітою, що підготовка спеціалістів у навчальних закладах відповідала запиту суспільства та економіки. Вводиться поняття професійних стандартів, які повністю відповідатимуть сучасним вимогам економіки та ринку праці та матимуть пріоритет над застарілими кваліфікаційними характеристиками, що розроблялись ще за радянських часів. Закон надасть гнучкості та пришвидшить навчальний процес не лише для молоді, але й для тих, хто захоче перекваліфікуватися. Це те, чого потребує українська освітня система зараз. А введення мікрокваліфікацій актуальне для всього світу питання, і тут Україна стане однією з найпрогресивніших європейських країн. Парламентом також було прийнято і вже направлено на підпис президентові зміни до закону про професійно технічну освіту щодо окремих аспектів підготовки кваліфікованих робітників в умовах воєнного стану та відновлення економіки. Цей закон надасть право здобувати професійно технічну освіту без одночасного здобуття повної загальносередньої освіти за переліком професій, які має сформувати Національне агентство кваліфікації. Дозволить безоплатно впродовж життя здобувати профтехосвіту за іншими професіями, але не раніше, ніж через три роки після завершення безоплатного здобуття попередньо здобутої професії. Закон заборонятиме закладам профтехосвіти відмовляти особам у прийнятті документів та зарахування на навчання на умовах державного чи регіонального замовлення за відсутності реєстрації місця проживання особи на території відповідної територіальної громади. Це особливо важливо в умовах війни, коли багато дітей вимушено переїхали в більш безпечні регіони України. Він також захистить заклади професійно-технічної освіти від необґрунтованої ліквідації чи реорганізації. Навчання в закладах професійно-технічної освіти це забезпечення відбудови України. Вакантних робочих місць не бракує вже сьогодні і їхня кількість лише зростатиме. Вступна кампанія до закладів професійної освіти розпочнеться 1 липня. До цього часу учні всіх закладів середньої освіти отримають документи про базову або загальну середню освіти державного зразка. Вступити до закладів профтехосвіти можна бути до 1 жовтня. Чим останній тиждень жила українська культура? Фестиваль глядацького кіно Миколайчук Опен пройшов у Чернівцях. До дня народження актора та режисера Івана Миколачука. Це перший український кінофестиваль, який пройшов під час війни. Глядачі дивилися ретроспективні стрічки та нові українські фільми, які не виходили в прокаті, дискутували про майбутнє українське кіно, зустрічалися з вітовими українськими акторами та творчими групами. Прем'єрна програма розпочалася стрічкою Будинок слова нескінчений роман режисера Тараса Томенка. Цей фільм, створений за підтримки Держкіно, став переможцем міжнародного кінофестивалю в Кошице. У рамках фестивалю відбувся збір коштів на потреби підрозділів Збройних сил України, в яких служать учасники команд, фільмів із програми. У Львові завершився 24-й міжнародний театральний фестиваль Мельпомена Таврі. 23 роки поспіль він відбувався у Херсоні, куди з'їжджалися театри України та світу зі своїми постановками. Цьогоріч театри показували вистави у своїх рідних містах. Про окупацію Херсону, його героїчних мешканців, говорили зі сцен понад 60 театрів, 34 міст, 11 країн світу. Президент України Володимир Зеленський привітав учасників фестивалю. Він наголосив, що участю у фестивалі. Митці з різних куточків планети демонструють свою солідарність з Україною, доводячи, що в боротьбі за свободу і незалежність нас підтримує увесь цивілізований світ. Останні тижні широко обговорювалася тема санкцій у спорті. На початку повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України, Міжнародний олімпійський комітет рекомендував міжнародним федераціям не допускати спортсменів країни-агресора та країни, що й підтримує до змагань. 19 червня під час конгресу міжнародної федерації плавання президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах наголосив, що поки не настав час знімати запровадження проти спортсменів з Росії та Білорусі обмеження. Станом на 20 червня запровадження 133 санкцій щодо виключення Російської Федерації та Білорусі з міжнародних спортивних організацій, позбавлення їх спортсменів можливості брати участь у міжнародних змаганнях, а також позбавлення права організації та проведення змагань міжнародного рівня на їх територіях. Слава Україні!